відкликав заяву, справа закрита. Говорити нема про що. Є про що говорити. Ганну Федорчук вчора вбили. Де? Як? І ви якраз шукаєте вбивцю. Ну, я не знаю, чи можу вам допомогти. Я тоді заяву до міліції написав. Швидше знаєте, щоб Кирилова провчити. Ще розраховано пару публікацій, типу «Знищено унікальні фарби» художника Ярослава Сафонова. Ви нам дуже допомогли. Нема за що. Приходьте, я й вас напишу. Чому ви не сказали, що, як і професор Кіров, хворієте на тромбоз? Це не стосується справи. Це ми вирішуємо, що стосується справи, а що ні. Де ви були вчора ввечері? Я не можу про це говорити. Це таємниця іншої людини. Був один дивний випадок. Я почув, як по кабінету хтось ходить. Але в цей час професор був на гемодіалізі у лікарні. Він раз на тиждень туди їздив. Боязкий. Самооцінка майже на нулі. Його привела мати. А сам він що, не хотів лікуватись? І так, і ні. Він хотів згадати. Я їм там на прощання подарунок залишив у лекторі. Подарунок? Чорне павутиння. Жахлива річ. Сам боюся. Достаточно сделать шаг на воздух, как на лестницу, и очень сильно этого захотеть. А если я упаду? Здесь же песок. Ничего страшного не произойдет. Полетим. Угу. Добился своего! Погоди, послушай! Мне во сне кажется, что сон — это реальность, а сейчас мне просто снится кошмар. Так возьми и проснись, я здесь при чем? Просто я люблю тебя.